Жахи щасливого. У поліції розказали подробиці вбивства 7-річної Маші Борисової. Затримано підозрюваного. Хто він і чи знав жертву? Недовіра чи недбалість? Чому українців так повільно вакцинують проти ковіду і коли чекати на нові партії сирок? Чергова пожежа. У столиці горіла лікарня для коронавірусних хворих. Що сталося? Усі подробиці від наших журналістів. Правила виживання. В Україні нові ПДР для водіїв. Що змінилося і чи стануть дороги тепер безпечнішими? Музика поза кордонами та епідемією. У США відбулася 63-та церемонія вручення нагороди Греммі. Хто переможці? У Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події сьогодні розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. У вбивстві 7-річної Маші Борисової з Херсонщини підозрюють сусіда. Батьки дівчинки з цим чоловіком товаришували, та й сама Маша добре його знала. Чому саме він потрапив під підозру поліції та які нові подробиці оприлюднили сьогодні правоохоронці, розкаже Марина Михайловська. Йому 62 роки, він жив поруч, добре знав усю родину. Після похорону Маші Борисової намагався порізати собі вени. Допитати чоловіка додому прийшли правоохоронці, там і побачили його в крові. Доправили до лікарні, а потім вже затримали. На головного підозрюваного у вбивстві дівчинки вказують і докази, і свідчення людей, кажуть правоохоронці. Слідчі похвилинно розписали місце перебування і дії кожного жителя села Щасливе у день зникнення і вбивства дівчинки. Та зібрали зразки ДНК у всіх чоловіків. Порівняли мікрооб'єкти і ДНК, які були виявлені на речових доказах, виявлених під час огляду місця події трупу, чітко вдало співпадіння стосовно цієї особи. Батьки Маші жили окремо. У день зникнення дівчинка неодноразово приходила дивитися на вікна квартири, де живе її тато. Чекала, коли батько повернеться з роботи, адже той обіцяв привітати доньку з 8 березня, кажуть очевидці. Поруч із домом якраз і жив затриманий. Саме біля його будинку Машу бачили живою востаннє. Стояла під його вікнами. Відповідно дивилась на вікна свого батька будинку. Тому що з того місця, мабуть, так удобніше. Бо світло там горить чи не горить, вона неодноразово цього дня зранку приходила до квартири батька, але його там не застав. Тіло дівчинки через 4 дні після зникнення знайшов один із місцевих жителів, неподалік від недобудованого сараю. У поліції кажуть, тіло туди підкинуло, адже приміщення перед цим перевіряли і нічого не знайшли. Дом матері в началі вулиці, дом цього підозрюваного вон в серединці. А там, де знайшли, от через два дома від повороту. Місцеві жителі досі оговтуються після подій. Сьогодні вперше за тиждень дітей пустило до школи. Відколи зникла Маша, всі навчалися дистанційно. Утім, відпускати малечу без нагляду на вулицю місцеві поки що не наважуються. І мені приходиться от ходити за дітьми, відводити, забирати. У нас в клубі ще кружки, але зараз, мені кажеться, навряд ли буде хто дітей водити. Люди в селі розповідають, підозрюваного знали всі. Він же сам тримав господарство, поруч із квартирою мав гараж. Ніде не працював. Часто пиячив і був агресивним. Окрім того, неодноразово чіплявся до сусідських дітей. Тому що він неоднократно душив моїх дітей. Это в 19-м году было, это 11 лет назад старшего сына он душил. Я вызывала полицию. 2 года назад схватил ребенка, снимал штаны, показывал им половой орган. Я думаю, что он пьяный был. Это была пьянка однозначно. Вроде когда трезвый, он был человеком. Он такой всегда поздоровается, всегда такой приветливый. Но пьяный, боялись его даже взрослые. Наверное, мне кажется, мужики с ним не хотели ничего общего иметь, когда он пьяный. Он кидался душить, он брался за какую-нибудь бутылку, бил ее, мог подрезать человека. У полиции кажут, затриманный уже был неодноразово засуджений. За словами местных жителей, начебто теж за зґвалтування, але в Росії. Правоохоронці цю інформацію не коментують. Чоловікові вже оголосили підозру у вбивстві і зґвалтуванні Маші Борисової. Йому може загрожувати довічне ув'язнення. Свою причетність до злочину затриманий не визнає. Інших подробиць вбивства правоохоронці наразі не розголошують, адже слідство ще триває. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Херсонська область.
Останній з Могікан на коронавірус захворів головний санітарний лікар Віктор Ляшко. І це на 13-й день після щеплення першою дозою вакцини Covishield. Про це він сам відрепортував у Фейсбуці і на доказ оприлюднив позитивний результат ПЛР-тесту. Утім, каже, що налаштований позитивно, захворів, бо імунітет після щеплення ще не встиг сформуватися. Для цього треба щонайменше 21 день. Але впевнений, що завдяки імунізації коронавірус мене без ускладнень. У Міністерстві охорони здоров'я тим часом жаліються на низькі темпи вакцинації. За добу щепилися трохи більше, ніж 2000 українців. Чому вдарити по ковіду не вдається, з'ясувала Ксенія Барвіненко. Київська обласна лікарня. Сьогодні тут черга на щеплення проти ковіду. У коридорах зо 20 медиків. Усі вони в першій хвилі імунізації. На першому і другому етапі щеплюються виключно медичні працівники, медичні працівники ковідних стаціонарів, первинної медичної допомоги і стаціонарів, які не надають медичну допомогу. Лікар вивчає стан здоров'я людини, розпитує про наявність алергій чи важких супутніх хвороб, виміряє тиск і температуру. Навіть якщо ви застудилися, вакцинуватися однаково можна. Головне, щоб температура була не вищою за 38,5. Якщо все добре, йдіть отримати першу дозу ін'єкції. Перед щепленням попереджають про можливі побічні реакції на препарат. Розбитість, слабкість і незначне підвищення температури, інших реакцій або ускладнень, які б викликали певне занепокоєння, на сьогодні не зареєстровано. У нас немає жодного препарату медичного, який є, який би не мав протипоказів. Але з дверей кабінету щеплення всі виходять спокійні. Звичайне відчуття, стан взагалі не змінився, так що все добре. Так що все хорошо. Я працюю у відділенні, яке лікує хворих на коронавірусну хворобу, тому, звісно, нам, як нікому, треба вакцинуватися. Лікарі хочуть вакцинуватися, але не багато, оскільки це перший раз вакцинують. У кожному флаконі 10 ін'єкцій препарату, і використати їх необхідно одразу. Тож, якщо, приміром, хтось із записаних не прийшов, залишками можуть вакцинувати не тільки медиків, щоб сироватка не зіпсувалася. Робити це МОЗ дозволило, адже така практика у світі зараз поширена. Якщо медпрацівник не з'являється, таким чином залишаються дози невикористаними. Тому на сформованих чек-листах, по сформованим чек-листам, ми запрошуємо людей для того, щоб використати ці дози. На ці залишкові дози можуть розраховувати публічні особи, громадські діячі, зірки чи журналісти. У такий спосіб у міністерстві хочуть популяризувати вакцину. Ми теж залишили заявку на імунізацію. Та сьогодні препарату не вистачило навіть усім охочим медикам. На сьогоднішній день ми їхали на 110 доз. А лікарів прийшло більше. Тому від позачергового щеплення ми відмовилися. Нестача вакцин та надзвичайно низькі темпи імунізації – головна проблема сьогодні. Усе через провалений процес підготовки до вакцинації, кажуть лікарі. Україна пізно уклала контракти, тож і сироватка з'явилася у нас тільки наприкінці лютого. І це лише 500 тисяч доз. А коли будуть нові партії, наразі незрозуміло. Наші можновладці вже питаються це як-то хоч розтягнути і показують, що у нас якби йде такий процес вакцинопрофілактики. Но такими успіхами або такими темпами ми не вакцинуємо ніколи своє населення. За прогнозами фахівців міжнародної агенції СНП, за такими темпами до середини літа імунізуються не більше як 3% населення. Але в профільному міністерстві не втрачають оптимізму. Там стверджують, вакцинація просувається за планом. І в майбутньому її темпи тільки прискорюватимуться. Ксенія Барвіненко, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер». Попереду сезон відпусток і, можливо, стимулом для українців вакцинуватися стануть ковід-паспорти. Видавати міжнародні свідоцтва вже обіцяють у профільному міністерстві. Отримати довідку, кажуть чиновники, можна буде у два кліки, і вона для усіх буде безплатною. Немає зараз спільного напрацьованого в світі рішення, як має відбуватися або виглядати цей
паспорт вакцинації. Коли буде прийнятий Європейським Союзом або іншими країнами світу якийсь уніфікований документ, який Україна так само підтримує, є можливість на основі тих даних, які знаходяться в електронній системі охорони здоров'я, видати вам цю довідку або документ, або якось там передати її в додаток, це ми вже вирішимо. В Одесі чекати не стали, там відзначився лабораторний центр МОЗу. У Фейсбуці держустанова вже почала рекламувати ковід-паспорти, які нібито видає українцям для перетину кордону. Всього за 860 гривень. Користувачі одразу вирішили, що йдеться про розповсюджені у світі ковід-документи із переліком вакцинації. Але з'ясувалося, що одеський паспорт – це довідка про звичайний ПЛР-тест. А така реклама була звичайним піар-ходом. Ковідна статистика на сьогодні така. Захворіли майже 7 тисяч українців. Це втричі більше, ніж тих, хто щепився проти ковіду. Таких за останню добу понад 2 тисячі. При цьому одужали 3,5 тисячі людей, померли 130 пацієнтів. У лідерах антистатистики Житомирщина. Найбільший приріст інфікованих там зберігається вже другий день. Далі йдуть Київська, Львівська області. У червоній зоні, як і раніше, залишаються 4 області. Це Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська і Чернівецька. І у помаранчевий Київ і ще 9 регіонів. Почервонити за тиждень може вже і Львів. Через стрімке зростання хворих від завтра на дистанційне навчання у місті переводять старшокласників. Попередньо на 2 тижні. Учні початкових класів поки що сидітимуть за шкільними партами. Більше про ситуацію у цьому регіоні розкаже Христина Гашенко. У ковідному відділенні Львівської обласної інфекційної лікарні вільні місця закінчилися, та хворих однаково везуть і везуть. І щоб надати допомогу кожному, у палатах доставляють ліжка. Якщо ми ще говорили 2 тижні назад, майже 3 тижні, що в лікарнях перебувають 1100 хворих одночасно, то зараз ми говоримо, що в лікарнях є майже 2300 пацієнтів одночасно. Тобто йде надзвичайно висока інтенсивність епідемічного процесу. Через високу захворюваність від завтра старшокласників переводять на дистанційне навчання. Малят лишати вдома самим це не так вже й безпечно. Але 5-11 класи можуть займатися дистанційно, тим паче, що ми вже маємо такий добрий досвід. На лікарняному майже 200 педагогів Львова, а в соцмережах вчительку біології однієї з міських шкіл батьки винуватять в розповсюдженні коронавірусу. Мовляв, педагог хворою навчала дітей. Водночас керівництво закладу ці звинувачення називає безпідставними. Кожен день вчителі записують свою температуру, і відповідно її температура відповідала всім показникам. В кінці робочого дня людина завершила роботу і пішла додому. Ввечері вона почалася почуватися трошки гірше. Тест на ковід у вчительки біології виявився позитивним. Нині вона на лікарняному, а клас, в якому проводила урок, навчається дистанційно. А от карантинних обмежень у громадському транспорті наразі не запровадили. Добиратись треба чимось. Коли немає можливості своїм ходом добиратись, мушу користуватись громадським транспортом. У звичному вже карантинному режимі продовжують працювати кав'ярні та ресторани. Коли заходить відвідувач заклад, ми обов'язково проводимо температурний скринінг і рекомендуємо дотримуватись дистанції 1,5-2 метри між відвідувачами. Побільшало у Львові й туристів після оголошення червоної карантинної зони в сусідніх областях. Євген та Софія планували відпочивати в Яремче, однак кажуть, довелося зупинитися у Львові. Гулять, посмотрети достопримечательності, це ж класно. Звісно, в Карпатах було б ще краще, тому що сніг, природа, гори, але і тут теж прекрасно. Львівські епідеміологи застерігають, із нинішніми темпами захворюваності на ковід Львів почервоніє вже наступного тижня. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер Львів. Чергова пожежа у ковідному шпиталі. У столиці горіло реанімаційне відділення першої клінічної лікарні. Зайнялася постільна білизна у кімнаті сестри-господині. Вогню майже не було, натомість по поверху пішов дим. Хворих із сусідніх палат евакуювати не стали, адже вони були на інтенсивній терапії. Доки пожежники працювали, за станом пацієнтів стежили рятувальники і медики. Минулося без постраждалих.
Коли всі методи майже вичерпали, порушників на дорогах каратимуть ще більшими штрафами. У Міністерстві внутрішніх справ сподіваються, що саме Копійчиною можна зупинити зухвалих водіїв та пішоходів. Олександр Васильченко про нові штрафи та безпеку. Далі. Руки убрав. Я говорю, не треба нікуди йти. Я заступник міністра. Да і що далі? Можновладці, депутати, правоохоронці, таксисти, водії автобусів. Здається, для українців сідати на підпитку за кермо стає вже нормою. А знаєш, чому ти? Чому? Бо коронавірус. І такі виправдання коштуватимуть тепер дорого. Зупиняти порушників великою гривнею почнуть уже за два дні. 17 березня набувають чинності оновлені штрафи ПДР. Перевищив швидкість на понад 50 км за годину – сплати 1700 гривень. Та найбільше покарання очікує на любителів оковитої. Попався п'яним – штраф 17 тисяч із позбавленням керування на рік. За повторне порушення сплатити доведеться вдвічі більше. Ще й заберуть посвідчення на 3 роки. Конфіскують авто, а самого водія арештують на 10 діб. І якщо особа втретє вчиняє протягом року керування у стані сп'яніння, штраф підвищується до 51 тисячі гривень, позбавлення права керування 10 років і адміністративний арешт на 15 діб. А також передбачається нова санкція, яка також не існувала раніше, це конфіскація транспортного засобу. Та, як показує практика, великі штрафи лякають не усіх. Від початку року в Україні поліцейські склали понад 23 тисячі протоколів за керування на підпитку. Із них 91 тільки за минулі вихідні. На цих моторошних кадрах, знятих сьогодні вночі, позашляховик зносить авто, яке зупинилося на перехресті. Удар був такої сили, що двоє пасажирів легковика загинули на місці. Водія ленд-крузера, який виявився працівником МВС, виявили алкоголь у крові. Людина, по якій проведене медичне обслідування, з перевищенням більше ніж 10 разів алкоголю в крові вбила 2 людей. Будемо вимагати максимально можливе покарання. Тільки могила, на жаль, може виправити українського водія, котрий їздить, котрий полюбляє хильнути. Люди цілеспрямовано п'ють горілку, міцні напої у великій кількості і сідають за кермо з промілами 1,5, 2, навіть 3 проміли. Невеликі штрафи, ні в'язниця не допомагають пристрасті водіїв до оковитої, переконаний засновник порталу ДТП Київ Влад Антонов. Стверджує, цю проблему необхідно більше висвітлювати і змінювати до неї ставлення всього суспільства. Треба підвищувати контроль на дорогах, присутність патрульної поліції і свідомість громадян, щоб громадяни, бачивши водія, котрий сідає за кермо п'яний, одразу реагували на це. Пити і сідати за кермо в європейських країнах недешево. Приміром, у Німеччині за водіння на підпитку штраф 500 євро. 2 штрафні бали і місяць без посвідчення водія. Та якщо водій робить це систематично, його позбавляють прав і відправляють проходити медично-психологічне обстеження. У народі його називають тестом для ідіотів. Чи важко його пройти, на собі вирішив перевірити німецький блогер Себастьян Мейнберг. Вдягніть і скажіть, наскільки ви на підпитку. Це ілюзія того, як бачить нетвереза людина. 1,6 проміли. Водієві не один місяць доведеться ходити на сеанси до психолога і витратити на підготовку з власної кишені понад 2000 євро. Перед початком тесту вам необхідно заповнити анкету. Ось вона. Я багато чому навчився. Ви маєте серйозно підійти до проблеми алкоголю, інакше завалите тест. Щорічно цей тест у Німеччині проходять понад 90 тисяч водіїв. Серед них і ті, кого позбавили прав через водіння в нетверезому стані. При цьому майже половина усіх не складає успішно тест для ідіотів. Олександр Васильченко, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Пограбування на Дніпропетровщині. Невідомі підірвали банкомати, забрали всі гроші. Пристрій буквально рознесло на шматки, а у будинку побуту, де він стояв, повибивало шибки. Поліція оголосила план перехоплення. Відомо, що грабіжників було двоє, втекли вони на мотоциклі. Суму викраденого не розголошують, а от орендарі приміщення кажуть, що банкомат вже не раз ставав мішенню зловмисників. Десь тижні 2, мабуть, може дні 10. Ну, там не сильно, там тільки видно було вблизі, не так, як сьогодні. Сьогодні там все розбросано, розгромлено.
Чому Джо Байден досі не поговорив із Володимиром Зеленським? Причини зволікання із дзвінком дізналися журналісти авторитетної газети «Вашингтон-Пост». Видання запевняє, що затримка ця свідома. І у такий спосіб адміністрація США хоче підштовхнути президента Зеленського до активнішої боротьби з корупцією. Мовляв, коли той прийшов до влади, обіцяв боротися з олігархами та проблемами у судах. Але потім змінив вектор політики. У «Вашингтон-Пост» зазначає, що ця ситуація турбує не тільки Вашингтона, а й союзників США. І відсутність контакту між двома президентами пропонують розглядати як виважений політичний сигнал із боку Сполучених Штатів. Відсутній контакт Вашингтона не тільки з Україною, на зв'язок із Америкою не виходить КНДР. Режим повного ігнору триває вже місяць. Чому мовчить товариш Кім і чим така самоізоляція може загрожувати світові? Зі Сполучених Штатів Дмитро Напченко. Здавалося, по відносинах між давніми ворогами, Сполученими Штатами і Північною Кореєю абсолютно новий етап. Трамп, доки був президентом, ухвалив безпрецедентне рішення – особисто вести переговори. Червень 2018-го. Перший в історії саміт КНДР зобов'язується зупинити свої ядерні об'єкти в обмін на гарантії Вашингтона. Лютий 2019-го – другий саміт. Але політичні експерти одразу попередили про майбутні проблеми. Головна з яких – усі розмови в підсумку зводяться лише до гарантії збереження режиму Кіма, а ніхто не хоче давати таких обіцянок його родині. І от зараз все змінилося до того ж кардинально. Агентство Reuters із посиланням на свої джерела повідомило сенсаційну інформацію. Білий Дім вже місяць, як взагалі не може встановити контакт із КНДР. Причому не спрацьовує жоден канал зв'язку. Пробували і листи писати, і мейли, і контактувати через Нью-Йорк, через Організацію Об'єднаних Націй. Станом на зараз ми взагалі не отримали жодної відповіді з Пхеньяну. Цитує Reuters американського високопосадовця, що говорив на умовах анонімності. І агентство дивується, чому офіційно ніхто нічого не каже. Прочитавши це повідомлення, весь сьогоднішній день журналісти штурмують Держдеп, аби зрозуміти, що ж відбувається. У зовнішньополітичному відомстві і досі нічого не сказали на камеру. Лише неофіційно підтверджують. Так, Пхеньян несподівано включив режим повного ігнорування і взагалі не виходить на зв'язок. І це відверто турбує дипломатів. Настільки, що вони взагалі не хотіли, щоб про радіомовчання Кіма дізналися преса і громадськість. Адже не відкидають, що КНДР знову грає м'язами. І після зміни влади в Америці спробує піти на загострення. Почне запускати нові ракети, проводити нові випробування, розконсервує атомні об'єкти, які Трампу пообіцяли закрити, буде виторговувати нові умови і гарантії. Для цього штучно організує ескалацію. Але Байден не Трамп, він на перемовини не піде. Трамп же як діяв? Крутий хлопець особисто домовлявся з крутим хлопцем. Але це наївно і, відверто кажучи, тупо. Нова американська адміністрація діятиме скоріше з позиції сили. І це створює зараз ще одну потенційну точку нестабільності. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Нідерландах розпочалися парламентські вибори. Голосування вирішили розтягти на 3 дні, щоб уникнути натовпів. Перші 2 дні на дільниці запрошують вразливі верстви населення. Усі, кому за 70, мають право голосувати поштою. Агітація триватиме до вівторка і припиниться лише у середу на 3-й день в офіційну дату виборів. Перемогу прогнозують партії чинного прем'єра Марка Рютте. Якщо Рютте отримає достатню підтримку, це вже буде його 4-й прем'єр. Чесно кажучи, я завжди голосувала за християнську партію. Я їм довіряю і довіряю Рютте. Як на мене, попри всі проблеми, він добре справляється. Я справді захоплююся ним і не хотіла би бути на його місці. Сподіваюся, ліві партії наберуть цього разу більше голосів. У нас зміниться уряд, і ми цього разу більше перейматимемося кліматом, а не коронавірусом. Це для мене важливо. Чи буде черговий локдаун? У Верховній Раді вже заговорили про можливий жорсткий карантин. Кількість хворих збільшується, темпи вакцинації повільні. Тому сьогодні на Погоджувальній Раді домовились вкотре заслухати міністра охорони здоров'я. У п'ятницю викликають його у парламент. А от які законопроекти запланували цього тижня? Та чи правда, що коаліція скоро розшириться? Про це далі. Готуй, Санчата, з літа. Нардепи закликають уряд не баритися і вже зараз розробляти план дій у разі можливого чергового локдауну. А він, кажуть, не за горами. Пропонують і спільні засідання. Тим паче й поточні проблеми треба вирішити. Люди хворіють.
У них то локдауни, то карантини, немає за що жити. 2,5 мільярди людям лікарняних не виплачено. І знаєте, що розглядає соціальний комітет на минулому тижні? Розглядає виплатити 2,5 мільярда лікарняних з пенсійного фонду. У нас що, пенсії вже по 20 тисяч гривень? З якого пенсійного фонду? Один дефіцит перекладається на другий. Прохання звернутися до президента країни, негайно скликати засідання Ради національної безпеки і оборони за участю керівників парламентських фракцій, бо країна потребує зараз об'єднання всіх зусиль для того, щоб захистити людей. Спільних засідань з урядом чи РНБО спікер не обіцяє, але очільника МОЗ за рішенням депутатів викличе в п'ятницю для чергового звіту. Звітувати має і сама Верховна Рада. Служба безпеки вже прийшла до парламенту по інформацію, хто і як голосував щодо ратифікації Харківських угод 2010-го. Саме за цим документом Крим здали в практично безстрокову оренду Чорноморському флоту Росії за 100-доларову знижку на газ. Тепер тим, хто за це проголосував, СБУ може навіть статтю інкримінувати. Державна зрада. Відтепер голосування у залі Верховної Ради буде оцінювати Служба безпеки України. Я хочу, щоб мене зрозуміли вірно. Я особисто у той час не був парламентарієм. Я за вас хвилююся. А що, кнопочку натиснув і загратик? У мене пропозиція. Ідіть далі, не зупиняйтеся. Нехай кожного ранку РНБО та СБУ разом приймають закони. А Раду можна просто розпустити. Навіщо вона потрібна, бо гроші ще й збережемо. Про те, що Конституція забороняє притягати до відповідальності за голосування, говорить і голова парламенту. Навіть сьогодні, коли знята депутатська недоторканність, індемітет він залишається. Я не впевнений, що в повному обсязі та ідея, яка була озвучена, вона може бути реалізована. Але подивимось, суд є суд. А от в кулуарах укотре заговорили про можливу коаліцію «Слуг» та «Батьківщини». Мовляв, такі переговори вже йдуть. У монобільшості це заперечують. Якщо будуть підстави для проведення коаліційних переговорів, ми їх обов'язково почнемо проводити. Поки таких підстав немає. Щодо роботи в залі, то цього тижня Верховна Рада спробує завершити земельну реформу, реструктуризувати валютні кредити і розглянути оподаткування посилок з-за кордону. А ще нардепи хочуть остаточно поставити в крапку в питанні часу, аби більше не переводити стрілки годинників. Ніколи. Анна Каменєва, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». На Донбасі підірвалися 2 військових хлопців у тяжкому стані. Санавіацію доправили до Дніпра. В одного з них пошкоджені кисті рук, осколками понівечене все тіло та очі. Як розказав його напарник, вони знайшли квадрокоптер, намагалися його розібрати, аж раптом пристрій вибухнув. Дуже важкі поранення, осколки кругом, контузії. Все це, на жаль, війна. І зараз він знаходиться в реанімаційному відділенні. Ми надаємо йому допомогу. Вже, по суті, відновили всі життєві функції. Однак поранення таке, яке дає мало шансів на повністю відновлення зору і рук. Німеччина, Франція та Італія тимчасово припинили вакцинацію AstraZeneca. Все через інформацію про випадки розвитку тромбозу після щеплень цим препаратом. Виробник все спростовує. Утім, уряди країн тепер проведуть власні розслідування. Хто ще відмовився від британської вакцини, розкаже Олена Абрамович. Вона у Брюсселі. Відбувся секретний базар. Так назвав розподіл вакцину ЄС австрійський канцлер Себастьян Курц. Мовляв, Нідерланди отримають до кінця червня удвічі більше доз на одиницю населення, ніж Хорватія. А Мальта випереджає вакцинацію у Латвії у 5 разів. Разом із колегами із Латвії, Болгарії, Словенії та Чехії Курц закликав обговорити розподіл вакцин на найближчому саміті Євросоюзу. Та в Єврокомісії чекати не стали. І уже відповіли за базар. Розподіл вакцин відбувається пропорційно до кількості населення, але країни-члени можуть виявити бажання купити менше чи більше доз певної вакцини, враховуючи ситуацію в країні, потреби населення та інші фактори. Це, зрештою, призводить до дещо інших пропорцій. Виявилося,
виявилося, що деякі країни на етапі замовлення хотіли заощадити і відмовилися від певної частини доз дорожчої і вимогливої до температур вакцини від Pfizer, зробивши ставку на дешевшу AstraZeneca. Яку саме з вакцин затвердять першою, тоді ще не було відомо. Тепер же AstraZeneca відстає з графіками постачання, а Pfizer навпаки випереджає. Pfizer зараз виробляє більше, значно більше, ніж передбачалося, і збирається доправляти нам більше доз. Тож це, можливо, допоможе компенсувати затримки AstraZeneca. З AstraZeneca, власне, є ще одна значна проблема – брак довіри до якості сироватки. Поки в Австрії, Норвегії та Данії вивчають, чи справді через щеплення в деяких пацієнтів виникли тромбози, ряд країн тимчасово припинив імунізацію цією партією вакцин. На кількатижневу паузу їх поставили Ірландія, Норвегія, Болгарія, Естонія. У Німеччині люди відмовляються від таких щеплень. Саме тому в Німеччині треба зробити чітку заяву щодо того, хороша чи погана ця сироватка. Якщо є проблеми зі згодою робити ін'єкцію AstraZeneca, то мають бути чіткі приклади, наприклад, політиків, які нею вакцинуються. Невдовзі після цієї заяви Берлін вирішив теж тимчасово призупинити використання AstraZeneca. Водночас британський прем'єр Борис Джонсон у котре виступив на захист цієї вакцини. Її, нагадаю, розробив Оксфордський університет. Наш регулятор – один із найдосвідченіших та найжорсткіших у світі. І там взагалі не бачить жодної причини припиняти програму імунізації жодної з вакцин, яку ми використовуємо. Усі наші препарати високоефективні. Проте в Австрії та інших країнах, які раніше хотіли зекономити, тепер прагнуть отримати якомога більше сироватки від Pfizer. Додаткові 4 мільйони доз поки що не розподілені, і за них уже точиться боротьба. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вибуховий трилер із пограбуванням на Дніпропетровщині, протести проти свавілля поліцейських у Лондоні та переможці 63-ї премії Греммі у Лос-Анджелесі. Про все це та не тільки після реклами. Дочекайте. Освітні вибори. Нового ректора обиратиме Київський національний університет імені Шевченка. Хто боротиметься за посаду і що кандидати обіцяють своїм виборцям? Розкаже Даніл Снісар. Хто очолить найпрестижніший виш України? Ця інтрига оповила Київський національний університет Тараса Шевченка. До виборів нового ректора 2 дні, претендентів 6. Серед них один з діючих проректорів, доктори психологічних, геологічних, історичних наук і спікер парламенту 6 скликання Володимир Литвин. У кожного кандидата своя програма і кожен намагається довести, що він найкращий. Університету потрібно дати повну автономію. Повну відповідальність, але й повну автономію. Починаючи з визначення чисельності студентів і закінчуючи змістом навчальної роботи. Зрозуміло, що в університеті автономію повинні отримати інститути і факультети. Відповідно, самостійними, як творчі осередки, мають бути кафедри і лабораторії. З автономією розширення території. На думку Володимира Литвина, заклад має отримати власну територію і розбудувати так звані кампуси або ж університетські містечка. Тим паче, що інфраструктура у столиці дозволяється зробити. Наприклад, у районі найвідомішого червоного корпусу. Весь цей квартал, включаючи ботанічний сад, це має бути виключно університетська територія з усіма будівлями. Університет повинен мати свою лікарню. Оскільки в нас є факультет біології, інститут медицини. Такі можливості університету є. Університет повинен заручитися ще й підтримкою інвесторів, переконаний Володимир Литвин, щоб корпорації-гіганти зацікавлені були вкладати кошти в розбудову. І тут потрібно генерувати ідеї. Зокрема, не буде зайвою підтримка з боку держави. Університету має бути державна програма розвитку університету, де ми чітко викликали от всі ці бачення. Це має бути план дій, покроковий, з конкретними датами, контролем, результатами. І, звісно, ця програма має бути затверджена законом. Голосуватимуть за кандидатів понад 4 тисячі виборців – викладачі, студенти, курсанти. І це вже третій тур виборів ректора Київського національного університету імені Шевченка. Перший відбувся ще восени минулого року. На посаду ректора тоді претендували 10 кандидатів. Та жодний з них не зміг набрати 50+% голосів. Саме стільки потрібно, аби зайняти місце ректора найпопулярнішого українського вишу. Даніл Снісар, Сергій Мясоєдов, подробиці телеканал «Інтер».
Зупинити роботу харківського коксохіму вимагають активісти. Підприємство це працює без жодних дозволів на викиди у повітря шкідливих речовин. Між тим, екологи підрахували, що вміст цих самих речовин перевищує норму у 15 разів. Чому підприємство не припинило свою роботу навіть після рішення суду? Відповідь шукала Світлана Шакера. Харківський коксохім звели ще в 40-х роках минулого століття. Цей завод мав стати експериментальною базою для двох наукових інститутів. І працювати він мав час від часу. Та за роки змінився і графік роботи, і власники. З 2019-го коксохім працює в постійному режимі, а від його викидів задихається половина Харкова. Перелік хімічних речовин, які викидають, там біля двох десятків цих речовин. Це і легкі бензоли, і фенолі, і синільна кислота, і серчанка. Цех очистки викидів у повітря не працює з 2017-го. Частину гарячого коксового газу направляють на сусіднє підприємство, де виготовляють мінеральний утеплювач. Викиди з обох заводів напряму йдуть у повітря. Якщо, скажімо, в Авдіївському коксовому комбінаті поруч побудована електростанція, яка створює електрику для навколишніх сіл і міста, а ще тепло нагріває воду, то у Харкові люди ці коксові гази зжигають, опять-таки, при виробництві базальтової вати і викидають так само у повітря. Разом, як два брати-близнеці, вони отруюють все місто. Громадські активісти встановили по місту систему вимірювання забруднення повітря. Подекуди, кажуть екологи, допустимі норми перевищені в 15 разів. При цьому дозволу на шкідливі викиди у підприємства немає взагалі. У них дозволів нема на викиди. Що, в принципі, їх робота абсолютно незаконна, причому вони на це так дивляться. Ну, нема у нас дозволів, вони це заявили на робочій групі. Ну, ми ж їх зараз намагаємося отримати. Вони вважають це абсолютно нормальним. Екологічна інспекція позивалася до суду та виграла. За рішенням першої інстанції, коксохім має призупинити роботу. Власники підприємства це рішення оскаржують. Сьогодні перед апеляційним розглядом пікет. Харків'яни наполягають на закритті заводу. Якщо ми візьмемо статистику по захворюваності легеневих та онкології, в районі роботи коксохіму це більш збільшені показники, ніж в інших частинах Харкова. У робочій групі, яка в Харківській міськраді розслідує діяльність коксохіму, говорять, щоб тимчасово зупинити його роботу, треба визнати потерпілими більшу кількість харків'ян. А ще попросити генпрокурора та міністра внутрішніх справ взяти цю справу під особистий контроль. Щоб вони забрали під особистий контроль ці кримінальні провадження і цю справу, тому що компетенція і компетентність слідчих районних відділів дуже далека від розслідування і боротьби з такими великими заводами. Мої депутатські звернення направлені до комунальних підприємств. Я вважаю, що треба перевірити, на якій підставі водопостачання знаходиться. І вже конкретно ми маємо інформацію про те, що ніяким чином у них немає дозволів на викиди в забруднюючих речовин в повітря. Сьогоднішнє засідання суду так і не розпочалося. Суддя оголосила перерву до 24 березня. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер Харків. Вибух у приватному будинку у Запоріжжі. Двоє людей травмовані. Чоловіка та жінку госпіталізували. Їх стан зараз середньої тяжкості. Загоряння не було, однак потужною вибуховою хвилею пошкодили приміщення. Частково зруйнований дах, стіни. За попередньою інформацією, цей вибух стався через витік газу. Власники будинку самовільно демонтували газовий котел, а кімнати обігрівали духовкою. За фактом події ведуться слідства. Від ГУДСНС залучались 4 одиниці техніки та 16 чоловік особового складу. Бахнуло так, що говорить, подорвало з дивану. Всі повибігали, смотримо, так добре, що один тільки муж був. Ребенок, мама в больнице, ребенок в школі. Сусіди безумно класні. Ще гулянки, вічна поліція, то мене вбиває, то ще щось. Мало не закінчився самосудом процес над гвалтівником у Рівному. А все тому, що його справу сьогодні навіть не почали розглядати. Чоловік цей орудував у місті майже 6 років. Його жертвами стали щонайменше 6 жінок. Усі потерпілі визнали кривдника, а правоохоронці навіть провели експертизу ДНК, щоб довести його причетність до злочинів. Але судді відпустили підозрюваного під домашній арешт. Чому ухвалили таке рішення, розкаже Сніжана Сидорук.
Він сходу схопив мене захватом локтівим, закрив мені рота, носа. Я скільки могла пручалася, кричала і шкрябала йому обличчя. Людмилі майже 60. Два роки тому на неї у середмісті Рівного напав невідомий і зґвалтував. Увесь цей час, розповідає постраждала, вона жила в страху. Сьогодні ж наважилася відкрито заявити про пережите. Я коли уявила, що на моєму місці може бути молода дівчинка, не факт, що вона залишилась би жити після такої наруги. Він дуже високого зросту, в нього дуже таке пласке, кругле обличчя. А це інша потерпіла описує рівненського гвалтівника. Ольга була його першою жертвою. Щоправда, 7 років тому кривдник довести справу до кінця так і не зумів. Він просто підійшов, він мене схопив. Поки він мене туди-сюди тягав, не знав, куди мене подіти, проїжджав велосипедист здалеку, я закричала, і мене це врятувало. Згодом з'ясується, від цього гвалтівника потерпіли 6 жінок. Підозрювано схопили ще у серпні 2019-го. Жінки кривдника тоді впізнали, а слідство встановило причетність 30-річного рівнянина до серії зґвалтувань. Там декілька статей обвинувачують зґвалтування, зґвалтування вчинене повторно і незакінчений замах на зґвалтування. Прокуратури достатньо доказів довести інкриміновані йому статті в суді. Але напередодні 2021-го суд відпустив підозрюваного під домашній арешт. І навіть електронного браслета на нього не вдягли. А потерпілі про це дізналися лише згодом. Справа реально затягується. І найбільше обурює обрання особі запобіжного заходу. Відповідно, суд не вважає, власне, що існують ризики, передбачені КПК, щоб брати цю особу під варту. Розглядати справу серійного гвалтівника мали сьогодні. Біля Рівненського міського суду зібралися небайдужі. Люди з плакатами вимагали запроторити нападника назад до СІЗО. Я хочу, щоб у нас не гвалтували жінок просто так. Я хочу, щоб людина, яка гвалтує, знала, що вона понесе за це відповідальність. За рік розгляду справи ми так і не добралися до суті її розгляду. До судового засідання журналістів не допустили. Нас закрите судове засідання. Та суд закінчився так і не розпочавшись. Обвинувачений прибув до зали суду, проте його адвокат подав заяву про відвід судді. Тобто на сьогоднішній день робота судді заблокована, вона не може розглядати справу. Після засідання захисник обвинуваченого, як і його підзахисний, від журналістів тікали через чорний хід. Як виявилося, чоловік приїхав до суду за кермом власної автівки, але шлях йому заблокували активісти. Виходь, молодий, так? Сильний? Вся потенція є, так? Я себе не вважаю винуватим. Від самосуду ймовірного гвалтівника рятувала дружина та поліцейські. Жінка ледь не порозбивала камери журналістам. Врешті обвинувачений утік, але його авто услід закидали яйцями. Під домашнім арештом обвинувачений пробуде щонайменше до кінця квітня. Жертви ж побоюються помсти і закликають жителів Рівного стати на їхній захист. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Лондонці вийшли на вулиці протестувати проти свавілля та жорстокості правоохоронців. Мітинг цей став відповіддю на розгін траурної акції у пам'ять загиблої Сари Еверард. Цю жінку, я нагадаю, викрав та вбив поліцейський. Усі подробиці від нашої британської кореспондентки Світлани Чернецької. Без зайвих люб'язностей поліціянти заламують руки найактивнішим протестувальницям. 4 жінок потрапили до відділку після цієї траурної акції. Вони, як і сотні інших, прийшли вшанувати пам'ять загиблої Сари Еверард. Молоду жінку викрили просто на вулиці. У її вбивстві звинувачують столичного офіцера поліції. Цю акцію скорботи об'єднали з мітингом проти насилля щодо жінок. Через коронавірус влада заборонила масові зібрання, але такого закінчення не чекав ніхто. Я дуже розлючена. Вони думають, що мають право диктувати, як нам оплакувати і як реагувати на таку страшну смерть. Плюс нападником виявився поліцейський. І очевидно, що офіцери нас не захищають. Така брутальність поліції спровокувала масовий протест вже наступного дня. Поруч із закликом зробити вулиці безпечнішими звучать і закиди в бік Скотланд-Ярду. Безцеремонність, а подекуди й жорстокість офіцерів люди вважають абсолютно невиправданими. Але у Скотланд-Ярді впевнені, що зробили все правильно. А очільниця столичної поліції каже, сама би взяла участь у траурній акції, якби та була законною.
Перші 6 годин траурної акції були спокійними і мирними. Люди приносили квіти, не збиралися в натовпи. Але згодом надійшло багато люду і зазвучали промови. І цілком правильно моя команда вирішила, що це незаконне зібрання. І воно становить ризик для здоров'я. Великобританія досі перебуває в локдауні. Тут діють жорсткі обмеження. Людям навіть заборонено зустрічатися з родичами та друзями. А мітинги і протести й поготів поза законом. Згідно з останніми розпорядженнями, поліція має право припиняти нелегальні зібрання і виписувати штрафи розміром у 10 тисяч фунтів. Це майже 400 тисяч гривень. Тобто розганяти мітинг – це прямий обов'язок офіцерів. Тим не менше, правозахисники та політики закликають провести розслідування дій поліціянтів. Звіт про цю подію чекає і міністерка внутрішніх справ, і прем'єр-міністр. Поліція зараз виконує дуже складну роботу, але безсумнівно відео з акції пам'яті дуже мене засмутило. Тож ми чекаємо повного звіту щодо цих подій, аби дати людям абсолютну впевненість та віру в поліцію. Убивство Сари Еверард шокувало країну. Тут украй рідко викрадають жінок на вулиці. І ще рідше нападниками виявляються поліцейські. У випадку Еверард – озброєний офіцер дипломатичної охорони. Наразі чоловіка затримано, суд над ним вже розпочався. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». У Лос-Анджелесі відбулася 63-та церемонія вручення музичної нагороди Греммі. Серед відкриттів – казахський діджей-аматор та американська реперка з Інстаграму. Все про переможців знають мої колеги. Це буде найбільша подія року на відкритому повітрі. Це якщо не враховувати штурм Капітолія. Із гострими жартами та екстравагантними костюмами. Цьогорічна церемонія Греммі подарувала рекорди та відкриття. Ніхто не виконує R&B краще за Бейонсе. Співачка перемогла 28-й раз у своїй кар'єрі. Цього разу завдяки треку «Black Parade». Це моя робота як художника – відображати дійсність, а це були складні часи. Хочу заохотити і підтримати всіх темношкірих королев і королів, які мене надихають. Я працюю все життя з 9 років і досі не можу повірити в цю магічну ніч. Дякую вам. Увійшла в історію і Тейлор Свіфт. Вона перша виконавиця, яка тричі вигравала в номінації «Найкращий альбом року». Стільки нагород у цій категорії за життя збирали тільки Френк Сінатра, Стіві Вандер та Пол Саймон. А ось і цьогорічне відкриття. Айменбек Зейкенов for Roses. Іманбек Зейкенов, 25-річний діджей із Казахстану, переміг серед авторів найкращих реміксів року за переосмислення композиції «Roses» американського репера Сейнт Джон. Іманбек – непрофесійний музикант та вчиться на залізничника. Його творіння на YouTube зібрало понад 145 мільйонів переглядів. Білі Айліш зібрала врожай нагород торік і так само продовжує сяяти. Її переможна пісня звучатиме в новому фільмі про Джеймса Бонда «No Time to Die», прем'єра якого має відбутися у жовтні. Утім, статуетку Білі присвятила реперці Меган Стенлі. Дівчино, я хотіла написати промову про тебе. Ти працювала невпинно весь рік. Ти талановита, красива. Ти заслуговуєш усього найкращого в цьому світі. Дякую за нагороду музичній академії, моїй команді і моєму братові. Я всіх вас люблю. Сама ж Меган зібрала 3 нагороди як нова виконавиця за найкраще реп-виконання і реп-пісню. Леді Гагу та Аріану Гранде відзначили за спільну композицію «Rain on Me», а Дуа Ліпа мала чи не найбільше номінацій, а приз отримала за найкращий вокальний поп-альбом. Катерина Єлісєєва, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Вдалого тижня. Побачимо завтра.